Продуктові набори збирають благодійні організації міста у логістичному центрі в приміщенні Палацу кіно. Також продукти можна залишати у соціальних корзинах супермаркетів. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ця ініціатива має на меті зібрати інформацію на телефони гарячих ліній, які працюють в Червоному Хресті, в управлінні соціальної політики, в територіальному центрі, в управлінні соціальних служб для молоді. Куди можуть звертатися мешканці, там, чи їхні друзі, рідні, сусіди. Соціальні працівники територіального центру спільно із волонтерами міського товариства Червоного Хреста сьогодні розвезуть 30 продуктових наборів, каже голова цього товариства Тетяна Лех. Зараз все місто працює над тим, щоб забезпечувати тих людей, які потребують, продуктами. В цьому напрямку також і ми працюємо. У нас є свій автомобіль. І ми допоможемо соціальним працівникам територіального центру у доставці цих продуктів на дім. Є єдина база списків потребуючих, де відмічено всіх людей, які потребують допомоги, і відмічені люди, які ту допомогу вже отримали. І також люди, які на даний момент в очікуванні на допомогу. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопіль.